планомірне знищення корабельно-катерного складу і удари високоточною зброєю по інших військових об'єктах окупантів на території Кримського півострова, вони неабияк знервували росіян, які там поселилися, ну і рашистів, які приїхали для того, аби далі їхати на фронт в Україну і вбивати нас з вами. У те, що Сили оборони України дадуть росіянам спокій і там спокійно собі робити і господарювати на нашому півострові, то в це вже не вірить ніхто. Ба більше, за останні кілька тижнів зафіксовано нову хвилю евакуації сімей російських окупантів із нашого Криму. Причому цього разу вже виселяють, знаєте звідки? З південного берега, де, здавалося б, взагалі загрози немає. Що зараз взагалом відбувається в Криму, я вам розкажу далі, тому ви не перемикайтеся. Особливі зусилля російських окупантів спрямовані нині на захист Керченського мосту. Вони його називають Кримським, і ось партизани руху АТЕШ повідомляють, що уздовж цього мосту вони виставили старі баржі, сподіваючись, що і баржі ці, і бонові загородження зупинять українські морські дрони. У протоці щодня чергують кілька військових катерів, до того ж російські окупаційні війська перекинули туди ще й додаткові системи протиповітряної оборони в район міста Керч. Ну, бо ми ж там частину протиповітряної оборони знищили, тепер вони намагаються швидко все це докинути, підвести для того, аби ж міст їхній не атакували. Але навіть з цією ППО у росіян вже є великі проблеми через нещодавнє знищення інших засобів, зокрема зенітного ракетного комплексу С-400 «Тріумф», а він для них точно не «Тріумф», але він дуже для них дороговартісний і потужний комплекс, але таких ми вже не один знищили. І тепер, за даними партизанського руху АТЕШ, окупанти почали будувати захисні екрани на дорогах, щоб приховати свої засоби протиповітряної оборони. Ну, тобто, уявіть, вони навіть на дорогах почали встановлювати якісь там екрани, щоб ми нічого не побачили. Але ж вони забувають, що у нас є очі в космосі, у нас є супутникові знімки, якими з нами діляться наші партнери. Тому нехай собі будують, нехай більше коштів витрачають, викрадають і таке інше. Ну і сильно ще знервувалися росіяни і після ударів по паромах «Авангард» і «Конрод Рейдер». Це вони сприйняли як недвозначний сигнал, що, от, мовляв, готується новий удар по мосту, оскільки саме ці пароми залишалися єдиним варіантом для перевезення людей і, зокрема, теж ворожих вантажів через Керченську протоку після руйнування залізниці. Було багато суперечливої інформації, що Кримський міст нібито вже не використовується Росією для постачання свого угруповання, але це не так, вантажі точно продовжують йти по мосту. Просто окупанти намагаються створити таку собі димову завісу, щоб применшити значення цієї переправи, але нашу розвідку не обдуриш. Про це сказав співрозмовник видання Обоз.ua у Силах оборони України. Тому я впевнена, що ми точно знаємо, що вони використовують, як і коли. Ну а ще була інформація, що 2 тижні тому окупанти заборонили своїм рідним їздити Кримським мостом. Побоюються, що будь-якої миті українці можуть завдати ракетного удару. Причому паніка дійшла до того, що під час проїзду цією незаконною спорудою на поїзді, бо там ж залізниця є, пасажирам забороняють виходити в коридор вагона. Ну, мабуть, щоб їх якось врятував вагон, хоча, я впевнена, просто не їздять, щоб, ви знаєте, не було там випадкових жертв, руйнувань і таке подібне. Тому що, я впевнена, адекватні люди, адекватні українці, які чекають на сили оборони, вони знають, що рано чи пізно туди таки прилетить ракета, і я впевнена, що не одна. Ну а ще, ви знаєте, росіян виганяють нині з Криму, але не всіх, тому що їм і справді зараз неспокійно на всій території нашого півострова. За 10 років окупації їм не вдалося знищити партизанський рух та переконати усіх місцевих, що от Росія здесь навсегда, їх тут всі чекають. А саме тому зараз ФСБ посилає
посилила терор кримчан, підозрюючи майже всіх поголовно у тому, що вони допомагають силам оборони України. Тут розвинувся цілий інститут доносчиків. Окупанти різними методами змушують людей стукати одне на одного. ФСБівці планомірно вибудовують свою агентурну мережу, зокрема намагаються зробити це серед кримських татар, яких вони і найбільше побоюються. Але поки що їхні головні очі, якщо можна так висловитися, це росіяни, які переїхали на півострів і асимілювалися, розповідають в спецслужбах. Ну а громадяни країни-агресора і справді переселилися ще за часів окупації в 2014 році, ну і за весь цей час вони, звісно, туди понаїхали. І от їхні засилля особливо відчуваються в Севастополі, який вважається базою Чорноморського флоту РФ, але після успішного проріджування цього флоту до рівня флотилії, то звідси почало виїжджати багато сімей окупантів і не тільки. Сьогодні хвиля вигнання з раю, а раєм вони і називають Крим, бо там же ж цілющий клімат, море, багато фруктів, ну і взагалі там прекрасний такий оздоровчий берег, де можна дійсно бути таким оздоровитися і зцілитися. Так от, ця хвиля прокотилася вже і південним берегом, хвиля виселення, який донедавна вважався досить безпечним. І саме після успішного ураження в травні об'єктів російської бази ППО на горі Айпетрі все змінилося. Тепер про переїзд задумалися і ті родичі російських окупантів, російських офіцерів, які осіли в Ялті. Але велика ймовірність, що скоро окупанти тікатимуть не лише з Ялти, але й з Севастополя, бо там росіяни все роблять для цього, аби ж їхні росіяни звідти поїхали. От ми вчора з Арсеном Цимбалюком в ефірі вам розповідали, що росіяни змушують місцевих платити за сповіщення про небезпеку. Ну, ви тільки уявіть, тобто за те, щоб тобі повідомили, що ракетна небезпека, повітряна тривога, ти маєш заплатити за це кошти. Хороший бізнес, знаєте, я взагалі ніколи не подумала, що можна на цьому заробляти, але це ж Росія. І от відповідні попередження з'явилися при вході в деякі будинки. Поки йдеться про північну частину міста, звідки зазвичай і прилітають дрони та ракети, які демілітаризують російський флот. І написано на цих оголошеннях таке, що від 1 серпня цього року усім мешканцям нараховуватиметься плата у розмірі 57 рублів 24 копійки за послугу провідного радіомовлення. Місцеві мешканці, яких Росія свого часу прийшла освобождать, почали обурюватися, мовляв, як це так, що за сповіщення ми маємо ще й платити гроші, до того ж послуга нав'язана в обов'язковому порядку. Більше того, не всі користуються радіоточками, з якими має йти це сповіщення, але, наскільки зрозуміло із цих оголошень, нарахують оплату усім одним махом. Ну, яка різниця, кому розбиратись, хто чує, хто не чує, та оголошення. И на официальном сайте Федерального государственного унитарного предприятия Российские сети вещания и оповещания написали, що для мешканців Севастополя взагалі два тарифи діють. Основний – це з місячною абонентською платою в 51 рубль 54 копійки. І особливий тариф, за яким користування радіоточкою коштуватиме 45 рублів на місяць. Але от мешканцям саме північної сторони Севастополя це буде дорожче. Ну, бо я нагадаю, саме ж туди і частіше прилітають безпілотники. А там, де більше вибухів, ракетних небезпек і БПЛА, то там, звісно, і дорожче платити за цей сигнал повітряної тривоги. 57 рублів 24 копійки.